Є друга частина нашої співпраці, це є саме із діаспорою, яка фінансує з самого початку відродження Острозької академії. І це був пріоритет, коли ректор нашого університету Ігор Демидович Пасічник започаткував оцю відродження університету. Він якраз і зробив акцент на діаспору, яка за кордоном, яка плекала оті культурні традиції того вищого навчального закладу, щоб розвивати наш університет. І тому станом на сьогодні, і це вже протягом більше 5 років, існує така програма, коли в Америці діаспора українська фінансує навчання одного із студентів університету, якого ми обираємо на конкурсній основі, тобто це не має ніякого відношення по тому, хто може бути там в рейтингу кращий чи ще в чимось. Це конкурсна основа, тут враховуються всі показники її комунікації і представництва. І в результаті ця людина їде на цілий семестр. Ви розумієте, що навчання в Америці це є привілейовано таке можливість, оскільки в Україні у нас згідно ООН 98% більше людей мають вищу освіту, але питання полягає в іншому, яка якість цієї освіти, і за кордоном не всі можуть собі дозволити вищу освіту. І нам така унікальна можливість випала, що діаспора за кордону українська фінансує навчання. Це понад 30 тисяч доларів коштує навчання лише в один семестр. І повністю вони її оплачують, проживання, переліт, і це дозволяє вам також отримувати досвід і не тільки європейських країн, але й за кордоном.